ЗНО, біологія. 9 червня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які у 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, можуть вибрати біологію як третій предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з біології визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з біології, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з біології для закладів загальної середньої освіти. Сертифікаційна робота з біології налічує 50 завдань різних форм. З вибором однієї правильної відповіді – 38 завдань на встановлення відповідності – 8 завдань, та з вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів відповідей – 4 завдання. Під час визначення результату зовнішнього незалежного оцінювання з біології за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено поріг склав-не склав, мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав поріг склав-не склав, буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають поріг склав-не склав, зможуть узяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які вибрали біологію для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, також отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. У такому разі у процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з біології буде розміщено на інформаційних сторінках учасників до 24 червня 2020 року.